Лише негайне оголошення надзвичайного стану в енергетиці та втілення запропонованого батьківщиною плану невідкладних дій з протидії кризі здатне не допустити відключення світла та забезпечити тепло в домівках українців під час опалювального сезону. Про це під час відвідин ТЕЦ-5 найпотужнішої в країні теплоелектростанції заявила Юлія Тимошенко. На думку лідерки батьківщини, влада продовжує обманювати людей, і ситуація в енергетиці критична. В Україні вже нині є дефіцит енергоносіїв, бракує щонайменше 3 мільярдів кубометрів газу та 2,5 мільйонів тонн вугілля. Треба негайно залучити до роботи фахівців, адже ті виклики, які постали перед Україною, свідчать, що владі не вистачає професіоналів, зауважила Юлія Тимошенко. Враховуючи кризові ситуації, реально кризові ситуації, ми рекомендуємо, щоб так, як передбачено законом про ринок газу, зараз ввести енергетичний надзвичайний стан. Це передбачає якраз, ви знаєте, що створення балансів, повністю розрахунок того, що потрібно і як робити споживанням, абсолютно точно розуміти, звідки і як поповнювати енергетичні ресурси і, власне, діяти в режимі надзвичайної ситуації.